цього року традиційно збираємо кошти на лікування діточок, але сконцентрувалися цього року на проблематиці зору. Ви знаєте, що кожного року обираємо нову тему, яка більш актуальна. Минулого року у нас була тематика слуху. Збирали і передали вже обладнання, хто може з вас бачив або був присутній на прес-конференції 14 лютого. Ми передавали обладнання діточкам, це слухові апарати, і передавали діагностичне обладнання у обласній лікарні. Всього ми закупили більше як 780 слухових апаратів, які було розподілено по всій Україні дітям з вадами слуху. Ось. І сьогодні ми запрошували також маму з дитинкою, але вони теж десь їдуть, ну, може, там повернемося тоді. Ну, дивіться, якби я так. У нас неофіційно взагалі це завжди проходить прес-конференція, і я якби так по ходу буду давати слова присутнім тут для того, щоб висловитися і сказати. Чому він тут? І перше хочу запросити до мікрофону нашого головного лікаря, офтальмолога, це Риков Сергій Олександрович. Він розкаже про проблематику, на якій ми сконцентровані. Будь ласка. Доброго дня. Ми проводили вже дві акції. Такі це в 2008 році, 2008 році і 2009. Тобто це українська організація «Серце до серця». І надзвичайно цікаві показники, ви знаєте, коли почали працювати, так у 2007 році, коли збирали гроші для обладнання на діагностику слуху новонароджених, зібрали всього 280 тисяч гривень. Це було в 7 рік. А от коли був 2008 рік, вже був 1 761 000 гривень, а 9 рік 2 мільйони, майже 3 мільйони. І ну про що це говорить? Це говорить про необхідність, нагальну потребу, роботу волонтерів. Це дуже важливо, тому що, чесно кажучи, нам так було незрозуміло, як можна отримати обладнання в обласні дитячі відділення, там, де є немовлята, де є дітки з вродженими вадами, просто так, просто провести акцію. Тому що ми завжди чекали від держави щось. Чекали, писали, тобто програму, повірте мені, кожного року питають, яка потреба. І ми пишемо потребу і розуміємо, що тої потреби ніколи в житті ми не отримаємо. Сказали писати програму по медицині до 2020 року по Міністерству охорони здоров'я. Це було минулої каденції міністерство, ми також написали. Але нічого реально ми не отримали. Ми отримали реально обладнання від всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». Я хочу щиро подякувати в першу чергу тим людям, які збирали кошти, тобто волонтерам. Я от хочу сказати, знаєте, є в нас сьогодні багато героїв в Україні, але ці люди також маленькі герої, тому що я коли дивлюся на кожну людину, ну от, слава Богу, тут є телефон, можна подзвонити, подякувати, тому що, наприклад, одна з областей зібрала майже 1 000 000 гривень. А 1 000 000 гривень, повірте мені, коли відкривається нове офтальмологічне відділення, то це от максимальна сума, яку дають для оснастки. А ми це можемо зробити завдяки цій акції. Не хочу багато говорити про проблему зору у дітей, але щоб ви розуміли, кожного року у нас втрачають зір, це не значить, що сліпі, а втрачають зір, то гірше стають бачити. Це близько 450 тисяч дітей. Шкільного віку. Що стосується інвалідів у нас, так інвалідів з дитинства, у нас зараз 7 тисяч інвалідів з дитинства. Із них 1500 дітей сліпих на одне око і 720 дітей сліпих повністю на обидва ока. Тим дітям, яким 720, тобто ми вже не допоможемо. А ті діти, які мають інвалідність, практично можна допомогти. І ми не то, що можна допомогти. З 2008 року ми включилися в програму боротьби зі сліпотою, називається «Зір-2020». Тобто це всесвітня програма, це програма Всесвітньої організації охорони здоров'я. І головне завдання тої програми було зменшити кількість сліпих дітей до 2020 року, сліпоти, якої можна уникнути, в два рази.
Ми думали, що це неймовірна річ, і ми цього не можемо зробити. І повірте, якщо взяти 7-й рік і сьогодні 14-й рік, за 7 років у нас в 7-му році було 11 тисяч інвалідів дітей по зору. Зараз реально 7 тисяч, я забув там той маленький хвостик.